Підписання Томосу – це особлива місія. І це радість не тільки для українців, які живуть в Україні, але і за її межами. Ви народилися для Христа, але хрещення отримали від Константинополя. Бажаю, щоб маленький Ісус, який приніс мир на землю, приніс мир в Україну. Благодать новонародженого Спасителя хай благословить усіх українців у новому 2019 році. Я буду завжди молитися за Україну, як і робив це до сьогоднішнього дня. Ми святкуємо не тільки цю велику радість приходу у світ нашого Спасителя, який прийшов заради нашого спасіння. Ми радіємо і покладаємо подальшому нашу надію на Бога. І віримо, що в прийдешньому новому 2019 році, отримавши цей великий дар визнання автокефалії Української Православної Церкви, ми об'єднаємо все українське православ'я навколо Київського престолу. Ми віримо в те, що в наступному році запанує той довгоочікуваний мир в Україні. Буде завершена війна на Сході, ми повернемо окуповані території, повернемо Крим, і все в нас буде йти так, як ми цього прагнемо, бо Господь засвідчив до цього часу, сприяючи і допомагаючи нам у цьому. Цього року Різдво для нас особливо велике і особливо урочисте. Свято подвійне, бо Православна Церква України отримала Томос про автокефалію. Нашу давню церкву, історія якої сягає часів рівноапостольського князя Володимира, ми нарешті визволили з московської неволі. І вона рівна між рівними увійшла в родину, яка тепер складається з 15 незалежних православних церков. Я вітаю вас з Фанару, резиденції Його Всесвятості Вселенського Патріарха, де проходять урочистості з нагоди вручення Томосу. Різдво Христове насамперед – це родинне свято. І цього дня ми, українці, традиційно збираємося з рідними, близькими. Тож, як і більшість з вас, ми поспішаємо додому, до сімейної куті. Я всіх вітаю з Різдвом Христовим. І так само з народженням Незалежної Православної Церкви України. Над вертепом звізна ясна, світлом засіяла. А українська зірка засіяла у сузір'ї незалежних та рівних національних церков. Саме таким сузір'ям, за словами Його Всесвятості, Вселенського Патріарха Варфоломія, і є світове православ'я. Отже, хай для вас, для всіх і кожного пролунають зараз радісні колядки. Хай незгасаюче світло Віфлеємської зірки стане для всіх українців джерелом оптимізму і віри у щасливе майбутнє. Хай Святий Вечір дарує кожній родині мир і спокій, а всіх нас об'єднує рідна Україна, яку ми так любимо, якою пишаємось. Христос народився! Славімо Його!